Людство не відає, чи знайдеться серед мільярдів галактик ще одна планета, на якій колоситься нива, шумлять гаї діброви, а також плещеться срібляста рибина. Таке відкриття стало б найбільшою науковою сенсацією. Наша Земля – унікальна жива планета. Та за кілька попередніх десятиліть, внаслідок так званої «зеленої революції», що запровадила індустріальні технології у аграрній галузі, відбувається деградація ґрунтів, їх окислення. Вчені фіксують тенденцію до зменшення гумусного шару, що загрожує опустеленню десятка мільйонів гектарів ріллі. Для вирішення цієї глобальної проблеми в Угорщині створено унікальне біодобриво філазоніт МЦ – концентрований розчин корисних ґрунтових бактерій, який має комплексну дію. Співвласники підприємства Петер та Шандор Вайди розказують, що випуск цього чудодійного засобу з 2009 року проводиться на сучасному високотехнологічному заводі. Виробничий процес передбачає розлив готової продукції у спеціальну тару, що унеможливлює фальсифікацію. Фермери Угорщини та інших країн Євросоюзу вже дали схвальну оцінку філазоніту. Ексклюзивним імпортером цього добрива в Україні є приватне підприємство «Елікскун». Щороку зростає кількість господарств в Україні, які з успіхом використовують це ефективне біодобриво.